Нехай буде з вами сила. Прем'єра чергової частини «Зоряних війн» у кінотеатрі нового формату. Торговельно-розважальний центр «Дафі» тепер може похвалитися залом IMAX. Це спеціально облаштоване приміщення із якісною обробкою фільмів, що створює у глядача відчуття присутності. В Україні таких комплексів уже 5. Перший з'явився в Києві. Тепер ця технологія нарешті прийшла і до нашого міста. Вартість квитків тут вдвічі більша у порівнянні зі звичайним кіносеансом. Проте, за словами засновників, воно того варте. Окрім популярних блокбастерів, компанія IMAX обіцяє дивувати глядачів документальними стрічками про космос. Такі видовища особливо порадують школярів, адже це не тільки цікаво, але й пізнавально. Це дійсно зовсім новий опит для зрителів. Ми сподіваємося, що мы уверены, что он понравится как зрителям Днепра, так и любителям кино из соседних городов. Для нас это первый зал IMAX, поэтому тоже был для нас очень интересный вызов с точки зрения технологии, маркетинга и так далее.